Це дуже бюджетне, але при цьому надзвичайно смачне печиво. З'їдається швидко, особливо взимку. До чаю те, що треба. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. Пропонуємо приготувати разом з нами печиво. Нам знадобиться 270 грамів борошна. До нього 4 столові ложки цукру. Можна й більше, якщо любите солодке. 4 ложки цукру дають достатню солодкість, але не надміру. Тепер перемішаємо його з борошном. Також нам знадобиться сода, зовсім трошки, пів чайної ложечки. Її теж змішуємо з сухими інгредієнтами. Також ми взяли мелені імбир та кардамон. Це неймовірні спеції. Навіть просту випічку вони роблять вишуканою, особливо кардамон. Якщо імбир дає такий пряний аромат, то кардамон вишуканий, з цитрусовими нотками. Далі наливаємо олію без запаху. Скільки? Тут варто врахувати нюанс. Якщо ви хочете м'яке печиво по типу пісочного, додавайте, як ми, 150 мл. Якщо бажаєте хрусткого – 75. Відповідно, і меду розтопленого треба взяти. Для розсипчатого 75 грамів, для хрусткого 150. Всі компоненти додані і ми замішуємо тісто. Як ви зрозуміли, ми готуємо варіант печива розсипчатого, майже пісочного. Навіть не розсипчатого, а м'якенького пісочного. Так буде правильніше. Тісто замішується швидко, спочатку це крихта, потім її поступово формуємо у шар. Оскільки в складі є олія, воно зовсім не липне до рук. І взагалі проблем з цим тістом немає, як і, власне, з пісочним. Ось подивіться, спочатку така крихта. Здається, що тісто не виміситься, але ні. Воно чудово утворює шар. Якщо ж у вас раптом вийшло дуже туге тісто, можете додати трішки води або молока. Буквально ложку 2. Чим подобається цей рецепт? Це тим, що замісив, порізав і відразу випік. Не треба тісто давати відпочивати. Воно готове до роботи відразу після замісу. Розкачуємо печиво відразу на пергаменті. Завдяки цьому ми без зайвих зусиль зможемо його потім перенести на деко. Звичайно, можна і на робочій поверхні розкачати тісто, вирізати з нього печиво і перенести його на деко. Але ми пропонуємо вам експрес-варіант. Розкачуйте, як вам завгодно. Звичайно, не дуже товсто, але не треба, щоб просвічувалось. У нас вийшов ось такий нерівний коржик, але нічого. Ми його зараз підправимо ножем, щоб потім можна було добре нарізати. Працюючи з цим тістом, ви будете відчувати, яке воно м'яке і пісочне. Рівняємо краї нашого коржика і будемо приступати до нарізки. Для цього ми взяли фігурний ніж для тіста. Але це не обов'язково, підійдуть форми або взагалі ножем. Це не принципово і залежить від вашого бажання. Нарізаємо печиво прямо на пергаменті, а тим часом розігріваємо духовку до 200 градусів по Цельсію. Випікається воно дуже швидко, 15 хвилин. Але все ж стежте за печивом і зважайте на особливості своєї духовки. До речі, можна взагалі не нарізати, а випекти корж цілим. А потім, коли він уже буде готовий, розрізати на декілька частин і перемастити як тортик,
або просто порізати дрібненькими шматочками. Як то кажуть, тут все залежить від вашого бажання. Наше печиво вже готове, подивіться. Ми вважаємо, що це найкращий варіант пісного печива. Воно дуже м'яке і буквально тане в роті. А якщо змінити пропорції меду та олії, стане хрустиком. Зимою, коли за вікном хуртовина чи йде сніг, пити чай з лимоном і цим імбирно-кардамоново-медовим печивом дуже затишно. Смачного!